Максим козак Залізняк, козак Запорожжя, як поїхав на Україну, як пишна ярожа, Зібрав війська сорок тисяч в місті Жабитині, Обступили город Умань в обідній годині. Обступили город умань, покупали шанці, та вдарили з семи гармат у середу вранці. Та вдарили з семи гармат у середу вранці, накидали за годину панів в повні шанці. так Максим Зарізняк із панами бився, і зате він, слави, гарно залучився. Лине гомін, лине гомін по степу, німому, Вертаються козаченьки із бою додому.